Одягнімо, друже, вишиванки. Наш чудовий український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо в свята і в неділі, в будень за потреби одягнім. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер у світі диктує моду. І ти її із гордістю носи. З днем вишиванки! Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один хай буде отаман. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ. Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку оглядаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах. Вишиванка, вишиванка, ти найкраща одяганка. Одягну тебе і в свято, одягну в неділю, і від того я щаслива, і від того мрію. Вишиванка – сила України, кожної великої родини, нашої історії і мови. Залюбки вдягаймо її знову.